западинцях лихо. Селянина тут підозрюють у подвійному вбивстві – дружини та тещі. При прибутті на місце було встановлено, що по вулиці Першина, будинок 22, в будинку знаходиться, в віранді знаходиться тіло жінки з тілесними ушкодженнями, характерними для насильницької смерті. Значить, при подальшому огляді в одній з кімнат було виявлено ще одне тіло жінки, також з тілесними ушкодженнями, які характерні для насильницької смерті. В приміщенні серед загиблих було виявлено однорічного хлопчика, який став свідком трагічних подій, які мали місце в цьому будинку. Ця сім'я, теща, чоловік з дружиною та її 14-річна донька від першого шлюбу, переїхали до Летичівського району трохи більше року тому з Грузевиці. У грудні 2015-го у подружжя народився хлопчик. Сім'я жила, кажуть селяни, скромно. Дорослі періодично зловживали спиртним. Він пив, випивав, і ця Тетяна трошки випивала, і кажуть, що ця мама пила. От і я думаю, що на фоні отих п'янок, отого всього щось десь не поділили, не помирилися. Тіло одної з потерпілих виявила фельдшер, яка прийшла оглядати однорічного малюка. Старшої доньки на момент вбивства у будинку не було. Зараз обоє дітей у Летичівській райлікарні. Дівчинка припускає, її просто пощастило, бо за інших обставин відчим не помилував би і її. Я ступилася звідти, бо того, що він мене дуже все примушував робити і інколи навіть бив. Ну, до братика так, він більш-менш нормально ставився він до нього, а до мами він теж маму бив, матюкав, був на все село, її прозвав не дуже нецензурною лексикою. Нині доля дітей не визначена. Утім, лікарі переконані, загрози для здоров'я нема. Я думаю, служба все-таки на свій час оформить чи в дитячий інтернат, чи може хтось буде опікуватись, хтось оформить опіку, і я думаю, тоді все вирішиться питання. Підозрюваного у подвійному вбивстві чоловіка досі не затримали. Одразу після трагедії нажахані односельці шукали його скрізь у западинцях. Всі люди перевіряли в себе по сіновалах, по горах, по льохах, бо не дай Боже боялися, щоб він десь не затаївся. Вже такі дані поступили, що його зафіксували. У Хмельницькому він з дитячої карточки знімав гроші. Ростен показав, 40-річна жінка була знову вагітна. Правоохоронці просять небайдужих краян допомогти знайти підозрюваного. У разі доведення провини чоловіку може загрожувати від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.